ТВ-шка летит. На нас, ёбаем, ёбаем. Еду, тяня. Так, заходили дві одиниці техніки. Орки його їщать постійно, якщо одразу їбашу. Сюди приход був. Армія ТВ сьогодні завітала на нульові позиції на Донецькому напрямку до піхоти окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ну, за себе скажу, що я там в середньому 25-26 днів на позиціях. За цей раз я вже півтора місяця не виходив. І ми стараємося бути на позиціях і керувати цим процесом звідси. Ну, участвувати. Чим це краще? Чим... Ну, бо ти не чувствуєш ситуації, ти її не зрозумієш, якщо ти будеш звідси там на якійсь відстані 20-40 кілометрів. Ну, я вважаю, це не командири, які сидять там за 20-40 кілометрів. Ось у вас є, наприклад, нові бійці, да, які там чи мобілізувалися, їм прийшла повістка, от вони до вас приходять. Чи одразу вони заходять на ноль, чи є якась процедура, яка вводить їх поступово? Головне, що є, це, ну, це люди, особовий склад. Ми завжди давали людям час на акліматизацію. Потім дивимося по готовності, ми їх заводили на КСП, КСП трошки на тяжкі. І коли вони вже були готові вийти на передній край, тоді вже вони виходили на передній край. Але, ну, задача виконується, питання в одному, яка ціна? Кузьма, дві одиниці йдуть по семінару. Субару, давай ще вліво 5 і 3 штуки вогонь-вогонь. На вогонь. Субару, плюс-плюс. Гвардії старі. Є влучання. Є влучання. Так, заходили дві одиниці техніки. Одну спалили, одна втекла. І ще зайде 5, і тих 5 приділяємо, короче. Якось так. Зараз перебігаємо з однієї позиції на іншу. Робимо це максимально швидко і скритно. Слава Богу, що БК у нас взагалі так. Бувало таке, що і по 8 уліток вистрілювали. Клас. 29 штук на 8 нужно. Короче, тут так, тут. Пацани тільки молотком забивають. А зазвичай на яку ви працюєте відстань? Ну, наша задача – відсікати від самої передової позиції, яка у нас стоїть там далі. Угу. 1300-400. Вони у нас успіху не мають, я не знаю. Да? У нас за того, що у нас ротний командир такий, що він кожного говорить, вийшов попісять, огонь. Ту-ту-ту-ту, все. Чуваки вже, ну реально говорю, чуваки пісять в бутилочку. То раньше вообще было, СПВшки летали днем и ночью. Я не знаю, куда они, у них либо операторов лупанули где-то. Угу, угу. Сейчас трохи меньше, вообще, да? Можно сказать, что немало. Вот это одна-две там где-то за сутки. За сутки. Ага. А то было где-то 24/7 вообще полностью, вот так. Постоянно. Ну, это стрёмная штука, типа, вообще. А як убезпечували себе? Через те, що ти був постійно десь під землею, чи слухаєте? Ні, ушами, да? Отакой от постійно ходиш, опа-опа-опа-опа. І там наші стоять, і вішка летить. На нас. На нас? Давайте, вроде пивишка на нас. На нас, съебаем. Съебаем, давай. Пивишка сюда летит. Блядь. Давай, проходь. А у них новая тема, они заходят, типа, из тыла по новой, по кругу. Типа, из тыла к нам залетают, типа, что-то наше. Прибігаємо.
ближні позиції. Зараз. Работаємо. Матюка заможна по підерам. Так. Де вони? Смотрите. Раніше стояли на 11 часов. Угу. Ми туди їх вибили. Зараз працюємо на 11:30. Ага. Там точка. Тобто там підери зараз знаходяться. Ну, коли движення є, працюємо. Угу. Угу. Так в основному, звісно, орки його іщуть постійно. Ну, якщо зразу їбаш. От сюди приход був. Тут бика стояла, порвала. От. Получив ранення чуть-чуть. Угу, трошки царапнуло. Ну, такое. Перебрали все, смазали. На цій позиції були такі моменти, коли, типу, він посилений? Були моменти, працював? Були моменти. Даже скажу, три моменти було. Три наступлення. Підари пытались штурмувати нашу позицію, не буду говорити. Угу. Три рази штурмували, два рази я отбивал штурм. А потом я был на ротации, мой напарник, опять же, Ворон. Но он за минут 10 7 коробок садил туда. О-о-о. Там, говорит, деревья разлетались. Пидорасы просто отстреливались, убегали. Помню, был перехват. Наши полки разбирают, крупняк. Сделайте что-нибудь. А мы, блядь. Почувается вот, ну, азарт, когда начинаешь делать, танцевать? Только дай. Только долго ж нельзя, они сразу вычисляют. Так, так, так. Надо сразу прятать. Мы сейчас хорошо пристреляли одну игрушку, они ее очень сильно боятся. Угу. То есть они раньше ходили на перекрестке там пешком, сейчас они там вообще не ходят. Вплоть до того, что они натянули какой-то канат метров 300 и по канату вещи перетягивают. Дякую величезне. И вам дякую. Радий пожати руку справжньому кулеметнику такого класного кулемета. И вам дякую. Не знають мене, де я, думаю, що я в Польщі. Я цей відпустку їздю, помалую.